Доброго вечора, Андрій Олександрович. Дякую вам за можливість спілкуватися від свого імені і від імені наших глядачів. Я сподіваюся, що розмова буде цікавою і мені, і їм, і вам зрештою. Добрий вечір. Андрій Олександрович, почати хочу з того, що 20 серпня в окружному адмінсуді Києва розпочали слухання справи за позовом Приютівської селищної ради до Кабміну. В чому суть? Для тих, хто, можливо, пропустив цей момент, ну, я скажу своїми словами, так не буду цитувати зараз там формулювання юристів, воно складнувате. Йдеться про те, що дві території, Ізмайлівська та Головківська територіальні громади, рішенням Кабміну від вас мали бути відкріплені. І от зараз, я так розумію, ви хочете повернути їх в лоно Приютівської ОТГ. Питань одразу кілька. По-перше, чи дійсно з вами не радились, перш ніж ухвалити таке рішення? А по-друге, чому так дуже ви хочете повернути назад ці території? Адже я все-таки думаю, що в Кабміні люди продумували, навіщо цей крок був здійснений, і, мабуть, мають там певні свої аргументи. Тобто це швидше амбіція, чи це дійсно там економічна необхідність, чи це дійсно люди так дуже хочуть лишатися в території громади, що аж ви позиваєтеся до Кабміну? Насправді дуже складне питання, тому що юридично сьогодні ми не бачимо ніякої обґрунтованості прийняття рішення, яке прийняв безпосередньо Кабінет міністрів на своєму засіданні 13 травня. Чому в нас виникають по цій темі питання і чому ми вважаємо, що Кабмін поступив неправильно і зараз відстоюємо свої інтереси в суді, тому що ми вважаємо, що Приютівська об'єднана територіальна громада при своєму створенні об'єднала в собі декілька територій, а точніше одну селищну і 5 сільських рад. І сьогодні не існує сільських громад, тобто не існує сільських рад, сьогодні існує одна Приютівська об'єднана територіальна громада, тобто одна селищна рада. І те, що сьогодні у однієї території відривають частину її території, ми, звичайно, вважаємо, що це неправильно. Це як анексія Криму чи анексія Донбасу, ми вважаємо це, звичайно, незаконним. З нами ніхто не радився. Єдине, хто нас спитав наше бачення, це була Кіровоградське регіональне відділення Асоціації міст України, з яким ми погодились, що вони будуть відстоювати нашу цілісність, якби де б це питання не розглядалося. І після цього ми дізнаємося, що Кабінет міністрів прийняв рішення про те, що все ж таки від нас треба відірвати частину нашої Приютівської селищної ради. Прямо відчувається, з яким болем ви говорите, навіть слова, які ви добираєте, відірвати і таке інше, анексія. Тобто настільки це важливе питання для самої громади, так? Тут питання, по-перше, це важливо, тому що коли створювалася громада, у нас були відповідні розрахунки, у нас є стратегія розвитку громади, ми відповідно розраховували на те, що ці території будуть в громади, як фінансово, так і соціально. Це з однієї сторони. З іншої сторони, як юридично можна відірвати від діючого організму якусь там частину, для нас сьогодні це є великим секретом, і ми ще справді не розуміємо, як це буде відбуватися після виборів, після першої сесії, тому що межі сільських рад, які від нас мають відірвати, їх немає. Точно так, як немає бюджетів сільських рад, ті, які від нас хочуть забрати, у нас один бюджет селищної ради. Немає розподілу земель, тобто меж, що саме, яку частину вам віддати, цю частину, чи таку частину вам віддати. Ну і більше всього мене турбує це те, що все ж таки це сільська територія. Вона ніколи не була міською територією. Відношення до сільської території у міста Олександрія, Олександрійської міської громади, ну, станом на сьогодні, воно зовсім інше, ніж у нас відношення до кожної сільської території. Під великим питанням функціонування закладів освіти, під великим питанням функціонування медичних закладів, під великим питанням приділення уваги культурі і, звичайно, інфраструктурі сільських населених пунктів. Станом на сьогодні, на якому етапі ви судової тяжби цієї? Станом на сьогодні суд продовжує розглядати нашу справу. Вже було декілька судових засідань підготовчих. Буквально сьогодні черговий етап, чергове судове засідання, на якому присутні представники Приютівської об'єднаної територіальної громади. Очікуємо призначення суду вже по суті. Чи буде це до виборів, чи буде це вже після виборів, ми будемо дивитися. Але в будь-якому разі вибори відбудуться вже
Так, як сказав Кабінет міністрів, ми прислухаємося до бачення Кабінету міністрів, відповідно, ми законослухняні. Вибори відбудуться на цих територіях в Олександрійську міську об'єднану територіальну громаду. За іншим розподілом поки за що, іншим, да? Розподілом. Андрій Олександрович, взагалі ОТГ для України – це історія нова. І ще до того, як вона активно почалася в Україні і на Кіровоградщині в тому числі, ми разом з вами їздили дивитися в Австрію, як там відбулася децентралізація. Вони це вже історія для них, там вони вже пройшли декілька етапів, вони вже мають навіть плоди цих змін. І те, що ми бачили там, було дуже схоже на мрію, до якої ще дуже далеко. Тим часом, поки я дивлюся, що презентує ваша громада в Фейсбуці, чи що про неї пишуть журналісти, стає зрозуміло, що ви потихеньку наближаєтеся до цієї мрії. Ну, як мінімум, у вас проходять цікаві фестивалі, я не знаю, там, крафтових виробів або ще що-небудь. Ну, це дійсно там підстава приїхати, як мінімум, і подивитися, що ж там і як. За вашими відчуттями, скільки треба часу кожній громаді і вашій, зокрема, аби, по суті, глибинно відбулися зміни? В європейських країнах, сьогодні в розвинутих європейських країнах, можна казати, реформа децентралізації відбувалася протягом останніх 50 років. В деяких країнах ця реформа вже пройшла декілька етапів. Тобто спочатку в них було там маленьке укрупнення, потім велике укрупнення, і поступово вони дійшли до того, що відбувається в них сьогодні, тобто до того статусу, який мають вони сьогодні. І я маю сказати, що реформа децентралізації в європейських країнах, вона ніколи не завершується. Вони завершили черговий етап і зараз переходять до нового етапу. Те, що сьогодні там відбувається, це причиною тому є багато факторів. По-перше, перший фактор, і це те, що ви питаєте, як можна швидко зробити чудо, там, диво в Україні. Насправді розвитком громад мають займатися фахівці. На жаль, ми маємо в Україні не дуже велику кількість фахівців, людей з необхідним фахом, з необхідними знаннями, які можуть активно впроваджувати плоди децентралізації в Україні. По-друге, напевно, також дуже важливо, це розподіл повноважень між рівнями влади. Ми сьогодні ще до кінця навіть не розуміємо, які повноваження будуть на самому низу, там на рівні громад, які повноваження будуть на рівні районів і навіщо вони взагалі треба, які повноваження залишаться на рівні області і, відповідно, за що буде відповідати держава. Сьогодні ці питання всі відкриті і всі в очікуванні. Все ж таки, давайте розділимо, хто за що відповідає. Навіщо районна адміністрація, якщо всі кошти будуть йти на рівень громад? Чим буде займатися обласна влада, який там має бути штат і за що саме вони відповідають. Це питання ті, від рішення яких буде залежати успіх і швидкість реалізації реформи децентралізації. На моє переконання, якщо фахівці прийдуть до влади безпосередньо в громадах, які зможуть холодно оцінити все і раціонально перейти до розподілення тих ресурсів, які в них є, відповідно, тим швидше ми побачимо успіхи реформи децентралізації і успіхи безпосередньо громад. Цю тему штовхав Порошенко і його оточення. Це була їх ініціатива, це була одна із ключових речей, на якій вони будували свою політику. Що змінилося, чи змінилося взагалі, коли змінився президент? Тобто децентралізація в полі зору Зеленського, за вашими відчуттями? І якщо так, то чи витримує він той же курс, який був взято, там, скажімо, 5 років тому? Насправді, ми сьогодні відчуваємо дещо обмеження процесів децентралізації, але основний курс щодо формування об'єднаних територіальних громад і щодо завершення реформи децентралізації, він є. Ми маємо вибори 25 жовтня, місцеві вибори вже в об'єднаних територіальних громадах. Це великий плюс. Але великий мінус ми бачимо в тому, що сьогодні зменшується підтримка об'єднаних територіальних громад. Да. Фінансово маєте на увазі? І фінансово, і методично. Фінансово, на прикладі, коли на початку цього року були сформовані додаткові ресурси для громад у вигляді субвенцій на розвиток інфраструктури, потім розпочалася епідемія коронавіруса, ці всі гроші в громад забрали на рівень
центральний, да, фонд боротьби з коронавірусом. Потім чудово ці гроші перерозподіли по інших функціях. І місцеве самоврядування, тобто громади, залишилися без грошей, на які ми всі розраховували. Забрали посередині року. Відповідно, це всіх стурбувало. І громади насправді намагалися відстоювати своє право отримати ці гроші. На сьогоднішній день гроші не повернули. І я розумію, що до кінця року ми їх не побачимо. Що можна констатувати? Можна констатувати те, що до громад менше почали прислухатися. Точно так, як ми намагалися впливати через Асоціацію об'єднаних територіальних громад на прийняття того чи іншого рішення Кабінету міністрів, Верховною Радою і Офісом Президента, на що нам було сказано, що хлопці, ми самі все знаємо, вибачте, без вас ми приймемо всі необхідні рішення, і від того і постраждала об'єднана територіальна громада Приютівська, коли відрізали шматок громади і приєднали до іншої території. Андрій Олександрович, штука в тому, що на самому початку створення громади йшлося про їх самодостатність економічну. Тобто на старті ми вам обіцяємо, що ми вам плече підставимо, в тому числі і фінансово, і будь-яке зелений коридор, тільки створюйтеся, а далі, значить, ви повинні навчитися заробляти самі. Це та теза, яка безкінечно звучала від самих посадовців, від тих, хто очолював громади. Приютівська ОТГ здатна бути самодостатньою? І якщо, ну, якщо ні, то наскільки хоча б відсотків ви здатні обслуговувати себе самі? Станом на сьогодні Приютівська селищна рада 100% самодостатня. Ми не отримуємо жодної копійки дотації з державного бюджету на підтримку Приютівської селищної ради. Тому за розрахунками ми були, є і мали б бути самодостатніми. Що очікує Приютівську селищну раду після того, як пройдуть вибори, після того, як від'єднається частина територій і приєднається частина нових територій, ми сьогодні тільки аналізуємо. В будь-якому разі я впевнений, що ми будемо самодостатні. У нас немає іншого вибору. Ми сьогодні бачимо, що з державного бюджету ми не будемо отримувати ніякої допомоги. Відповідно, все, що нам треба буде робити, це з одного боку подивитися, де ми можемо взяти гроші у вигляді надходжень податків, підійти правильно до цього питання і максимально використати всі наші можливості і бюджетні, і інвестиційні. З іншого боку, як правильно перерозподілити ці кошти для того, щоб ми отримали той результат, який ми хочемо отримати. Для цього у нас є стратегія, напевно, в яку ми внесемо зміни у зв'язку з тим, що частина території від'єдналася, частина території приєднається, і будемо рухатися відповідно до цієї, строго відповідно до цієї стратегії. За рахунок чого громада може бути самодостатня? Звичайно, самий великий резерв – це земля. Весь бюджет, він ділиться, всі надходження бюджетні діляться на дві частини. Перша – це земля, друга – це доходи з фізичних осіб, тобто це підприємства, які працюють, платять людям заробітну плату, і відповідно ми отримаємо з цього податки. Земля – це оренда землі, і ми дуже розраховуємо, що при впровадженні ринку землі, коли почнуться земельні відносини відкриті, коли почнеться, коли з'явиться можливість у власників паїв реалізувати свою землю, відповідно, ми будемо також отримувати доходи у вигляді податку на доходи з фізичних осіб в бюджет в процесі продажу цих земельних ділянок. А щодо підприємств, які готові щось виготовляти з доданою вартістю, пам'ятаєте, це теж була одна із тем, яку обговорювали, що земля – це природний ресурс, це те, що Богом дано, Кабміном забрано в даному випадку, але поживемо, ще побачимо. Але що створюєте ви? Виробництва, не знаю, там якісь креативні, можливо, ще ідеї? У нас сьогодні є великі підприємства, які представлені на території громади, які успішно працюють і які постійно розвиваються. В основному весь бізнес – це сільськогосподарський або похідні від сільськогосподарського бізнесу. На нашій території також розташований залізничний транспорт, велика залізнична станція, і відповідно через цю нашу територію проходять колії. Ми активно працюємо над залученням інвестицій, в сферу видобування корисних копалин. У нас є перспективні родовища корисних копалин буровугілля. У нас є цікаві ідеї щодо розвитку бізнесу, щодо обслуговування апаратів безпілотних, які впевнений, в майбутньому будуть використовуватися у всіх галузях нашої життєдіяльності. Звичайно, ми активно працюємо над самозайнятістю населення.
Це кооперативні рухи, ми намагаємося залучати населення до виробництва крафтових виробів і відповідно для до того, щоб все населення території, все населення сільської ради, села займалося вирощуванням якоїсь продукції для того, щоб кооператив міг цю продукцію обробити і продати гуртом за ціну більш високу, ніж якщо це буде там роздріб. І, звичайно, ми намагаємося шукати шляхи використання сучасних технологій. Ми намагаємося запропонувати зацікавленим особам розташування у нас на територіях чи дата-центрів, чи, можливо, якихось об'єктів, які пов'язані із IT-технологіями, для того, щоб залучити туди нашу... Будуєте Силіконову долину в Прив'яті? Звичайно, я цього не можу зробити, тому що для цього треба відповідне законодавство. Я працюю в межах законодавства, так як працюють всі. Але ми розуміємо, що це сьогодні цікаво. У нас є відповідні приміщення. У нас є не так далеко від нас через Прив'ятівську громаду проходить відповідна мережа, да, яка може слугувати можливістю для відкриття таких дата-центрів. Ми розглядаємо сьогодні ці можливості, у нас ідей дуже багато. Я дуже сподіваюся, що ми в майбутньому зможемо зробити так, щоб у нас працювали не тільки сільськогосподарські підприємства, а також і підприємства, які пов'язані з інтелектуальними технологіями. Ідея адмінреформи полягала ще й у тому, щоб люди, які живуть і працюють на території, навчилися брати відповідальність на себе за рішення, які вони ухвалюють, і взагалі ну, формувати ті рішення. Розкажіть, як це працює у вас? Тобто, я маю на увазі, сидить селищна рада в складі голови і ще там, скажімо, заступників чи радників, чи як там люди обіймають інші посади. І от там 10 людей, які займаються там мозковим штурмом, аби приютівка була успішна. Це так виглядає? Чи все-таки ви маєте фідбек від громади і якусь активність? От вже ви близько один до одного. Вже кожного дня ви бачите людей, які там дали вам можливість чи там поклали на вас надію. І сподівання в тому, що ви будете їм допомагати. Але в свою чергу і ви ж маєте контакт з людьми. Чи вони вам роблять паси, які потім можна розвивати в якісь конструктивні речі? На території Приютівської громади, я впевнений, на будь-якій території нашої гарної країни є активні люди, які є генераторами різних ідей. Ми не є виключенням, у нас також є багато людей, які пропонують якісь свої ідеї, які ми беремо за основу і потім реалізуємо. Тобто але... качнуло все-таки суспільство оця ідея про те, що сьогодні можна впливати на своє життя самому? Тут трошки по-іншому треба ставити питання. Насправді сьогодні у територіальної громади значно більше повноважень, ніж раніше було у будь-якої сільської або селищної ради. Ви правильно кажете, нам сьогодні передали повноваження, передали відповідальність. Ми сьогодні самостійно приймаємо рішення, які судьбоносні рішення чи доленосні рішення, від яких потім залежить і розвиток нашої громади, і наш успіх. Насправді ми сьогодні розпоряджаємося всіма ресурсами, які в нас є. Ми розпоряджаємося земельними ділянками, ми розпоряджаємося нашим бюджетом. Всі кошти йдуть сьогодні на наш рівень. Відповідно, коли до нас звертаються всі, хто хоче реалізувати якісь проекти, у нас більше можливостей допомогти цим людям реалізувати ці проекти. Але цих людей мало. Я хотів би, щоб їх було значно більше. І, на жаль, або на щастя, у нас в селищній раді є люди, які також вигадують різні ідеї, а саме головне, вміють це викласти на листі бумаги, подати туди, куди треба, ось, виграти кошти і на ці кошти провести гарні заходи. Гранти – це те, чим живуть багато громад. При зустрічах там з тим же Корінним, коли я слухаю Гульдаса, який теж очолює громаду, я чую, що вони такими можливостями користуються. Приютівська, очевидно, громада теж. Розкажіть більше про те, як ви прописуєте гранти, на що вони орієнтовані і звідки ви добуваєте гроші. Це все-таки з-за кордону чи і в Україні теж? Гранти дають різні організації. Це можуть бути міжнародні фінансові організації, це можуть бути державні наші українські організації. Самі такі гарні приклади. Ми в минулому році отримали можливість проведення фестивалю крафтових виробів в селі Войнівка Приютівської громади, на який ми подали заявку і виграли кошти в державному бюджеті.
які в державному бюджеті України кошти, які розподілялися Міністерством культури, відповідно з Кіровоградської області, ми єдина громада, хто отримав перемогу в Кіровоградській області. Отримали ми 700 тисяч гривень, на якій ми провели такий концерт, яких, напевно, ніколи, по крайній мірі, Приютівська громада точно на не бачила. На які ви пофестивали, на прямому сенсі слова. Так, на які Приютівська громада точно не бачила. Я впевнений, що і найближчі населені пункти, такі як Олександрія, також не бачила. Було дуже масштабно, було дуже красиво, були всі в захваті, мені також це, звичайно, сподобалось. Це найгарніший приклад того, що можна написати проєкт, написати заявку і виграти гроші. Непоганий ще приклад – це робота з програмою «Юлі Дзівроку». Ми в минулому році отримали перемогу в цьому проєкті і очікуємо, що протягом 2020 року ми отримаємо для Центру надання адміністративних послуг, що розташований в Приютівці, обладнання на 800 тисяч гривень. Це для нас також дієва допомога. Я вважаю, що 800 тисяч гривень – це потужна цифра. Фінансова така допомога, і про яку можна зараз сказати, що пишіть, будь ласка, гранти, є можливість виграти. Куди подавати, залежить від вас. Сьогодні багато є ресурсів, куди можна подати по тій чи іншій темі, в залежності від теми, звичайно. Це може бути культурні, це може бути надання адміністративних послуг, це може бути спорт, це може бути освіта. Скрізь треба писати проекти, і десь, можливо, ви отримаєте перемогу. Наскільки я знаю, той же Юліт і інші грантодавці, вони дуже уважно стежать за тим, як були використані кошти. Тобто вони хочуть звітів, вони хочуть переконатися, що вони витратили гроші реально за цільовим направленням. Відчуваєте це на собі? Я більше того скажу. Да? Перед тим, як дати нам гроші, вони поставили нам ряд вимог. При виконанні цих вимог ви отримаєте там фінансовий ресурс у вигляді там меблів, комп'ютерної техніки, програмного забезпечення. І ми на 1,5 мільйона гривень зробили за власних коштів, зробили ремонт приміщення, підігнали його під вимоги Юліт з Європою. Вони приїхали, подивилися, да, ви молодці, ви виконали свою частину зобов'язань, тепер ми виконуємо свою. Звичайно, ми будемо звітувати за кожну витрачену копійку, якщо ми отримаємо грошима, якщо ми отримаємо це у вигляді матеріальних благ, у вигляді там комп'ютерної техніки, меблів, програмного забезпечення, відповідно, ми будемо звітувати про його використання. Так от, як Європа підтягує нас до своїх стандартів. Ми вам дамо от стільки, але ви маєте своїх вкласти стільки і зробити це певним чином, так? Я вважаю, що це абсолютно правильне рішення. Я в своїй діяльності завжди використовую цей принцип. Коли в мене просять якусь допомогу, я завжди кажу, давайте ви вкладіть там свої 10 копійок, я вам дам там 90 копійок. Ви будете відчувати, що тут є крапелька вас, і відповідно ваше відношення до цього об'єкту буде зовсім іншим. Про плече товариша, про людей, які очолюють інші громади. Чи ви в контакті і відчувається таке, знаєте, сорівновательний момент? Але по-доброму, чи мені здається, що по-доброму, а насправді це хто перший, хто вищий, хто швидший? Насправді всі громади є різними. Вони створювалися в різний момент, у них була різна база. Громади є міські, є селищні, є сільські об'єднані територіальні громади. У всіх можна сказати, що були різні стартові позиції. І сьогодні порівнювати, наприклад, там Приютівську селищну об'єднану територіальну громаду чи якусь там з якоюсь міською об'єднаною територіальною громадою, звичайно, ми будемо десь виглядати менш цікавими, тому що місто, коли воно було з самого початку, в них були ті можливості, які ми отримали тільки рік тому. Що стосується громад Кіровоградської області, звичайно, ви правильно кажете, є якісь моменти змагань. Звичайно, кожна громада хоче виглядати краще, ніж інша. Але ні в якому разі ми не робимо один одному ущерб. Ми всі спілкуємося між собою, ми всі товаришуємо між собою, ми всі входимо в Асоціацію об'єднаних територіальних громад. Ми достатньо часто зустрічаємося і обговорюємо різні важливі питання, які потребують уваги, які турбують всіх.
Ми маємо зв'язки в плані досвіду, там, поділитися досвідом між собою. Коли створювалася Привітівська громада, ми відвідували там Соколівську громаду, ми відвідували Новоукраїнську громаду, дивилися, як там все працює. Сьогодні ми вже доросли до того, що в Привітівську об'єднану територіальну громаду приїжджають громади там із Світловодська, дивляться, як працює об'єднана територіальна громада, які кроки їм треба зробити. Ми в минулому році приймали делегацію з Полтавської області, яка приїжджала взагалі в Кіровоградську область, і однією з локацій була саме Привітівська територіальна громада. Тобто сьогодні ми вже за півтора роки маємо можливість показувати той досвід, який ми набули за цей час, для того, щоб новим об'єднаним територіальним громадам було значно простіше працювати. Да, звичайно, ми товаришуємо, ми спілкуємося, ми обговорюємо різні проблеми, ми созванюємося. І зазвичай позитивно все вирішуємо. Громади різні, відтак і питання теж в громаді різні. Але є те, що вас об'єднує, якісь там ключові проблеми, з якими стикається кожен керівник громади? Ну, скоріш за все, це розподіл повноважень між центральними органами влади, обласними органами влади і територіальними громадами. Це нас всіх турбує, від цього залежить, від повноти можливостей, від повноти нашої влади залежить, наскільки ми всі успішно будемо працювати, від того, які рішення приймають на рівні держави або на рівні області, залежить те, чи зможемо ми їх виконати і чи це впливає, чи не повпливає на нас. Такий гарний приклад. Березень місяць Верховна Рада приймає рішення, що підприємства, які займаються обробітком землі або які орендують земельну ділянку для там виробництва, мають право не сплатити земельний податок і орендну плату за землю місцевим бюджетам за березень місяць. Звичайно, це нас всіх обурило, тому що як? Ну, це наші доходи, як Верховна Рада може повпливати на наші доходи. Ви ж нас не питаєте, як ми заробляємо гроші. Да? Ми спланували, у нас є бюджет, у нас є плани, а ви дозволяєте нашим платникам податків не сплатити за цей місяць. Ми дуже гаряче це обговорювали, ми піднімали це питання на різних рівнях, але Верховна Рада сказала, що хлопці, давайте допоможемо нашим землекористувачам в цьому році. Те, що ви не отримали за цей місяць, не турбуйтеся, у вас все буде добре. В цьому році ми вам з державного бюджету всупереч бюджетного кодексу нічого не компенсуємо. Це як приклад, да, того, що ми обговорюємо спільно із нашими колегами. Про вашу діяльність кілька слів в якості заступника голови ОДА і про враження від неї ваші. Якими проєктами ви пишаєтеся найбільше? І що ви вважаєте, не вдалося вам зробити за цей час? Ви працювали близько 2 років, ви опікувалися в основному галузі економіки. І не знаю, чи можна за 2 роки встигнути зробити якийсь масштабний проєкт, але долучитись до певних, мабуть, таки можна. Тому який би проєкт не відбувся, якби Коломійцев не був заступником голови ОДА? З вашої точки зору? Ну, ми працювали в команді. Це дуже важливо. В команді Сергія Кузьменко, де поряд зі мною працювали мої колеги. І ми робили ті проекти, які всі вважали, вся команда вважала за потрібні. Ми в умовах децентралізації і в умовах при можливості працювати в команді, ми розпочали багато проєктів, які давала можливість розпочати держава. Ми практично прийняли участь у всіх можливих проєктах, яких тільки можна було. Ми розпочали глобальний ремонт робіт, глобальний ремонт доріг. Розпочали ми це робити в 2016 році, коли до 2016 року увага дорогам не приділялася зовсім. Ми робили глобальне будівництво лікарських сільських амбулаторій. Ми робили глобальне будівництво спортивних споруд у вигляді футбольних майданчиків. Глобальний проєкт будівництва чи реконструкція дитячої обласної лікарні. Глобальний розподіл Державного фонду регіонального розвитку, якого також до 2016 року не було. В 2016 році він з'явився, завдяки якому у різних куточках Кіровоградської області розпочалися великі будівництва. Те, що я, можливо, не зробив, але в мене, звичайно, були такі амбітні плани, ми намагалися більше уваги приділити все ж таки переробці твердих побутових відходів,
ця проблема, вона турбує всю Україну. У нас навіть були закордонні поїздки, де ми вивчали досвід Німеччини із поводженням твердих побутових відходів. Ми вивчали можливість наших українських підприємств. У нас навіть були домовленості про реалізацію різних проєктів. У нас було декілька майданчиків, які були відведені для різних організацій, які в подальшому мали займатися переробкою твердих побутових відходів. Але цей проєкт і на сьогодні не реалізований. Я не можу сказати, що я б його реалізував обов'язково, якби я залишився заступником губернатора, але, напевно, я б цій увазі приділяв більше уваги і, напевно, сьогодні цей би проєкт був на якомусь рівні. Чому, з вашої точки зору, люди не підтримали вертикаль влади, діючи тоді? Чому не проголосували за Порошенка і за тих, хто реалізовував такі проєкти, які ви зараз назвали? Я думаю, що виборці голосували за телевізор. Вони в більшості не голосували за тих фахівців, які є тут на місцях. Вони голосували за те, що їм сказало телебачення, центральні канали. Це був вирішальний фактор, який повпливав на бачення наших виборців. Відповідно, коли проголосували за людину з телевізора, ми сьогодні маємо, напевно, і такий перекос у владі, коли до влади не завжди приходять фахівці, а, на жаль, трапляється таке, що приходять люди, які в той чи іншій галузі не мають жодного відношення. До тієї чи іншої галузі не мають жодного відношення. Зараз будуть вибори до органів місцевого самоврядування, в тому числі і приют, яка теж буде обирати собі нового або пролонгувати старого голову ОТГ. Ви зробили якісь висновки? Я маю на увазі, що люди голосують за телевізор. Якось формуєте свою виборчу кампанію тепер інакше, ніж якби це було до моменту виборів президента? Ні, це не так. Місцеві вибори завжди відрізняються від виборів до центральних органів влади, до виборів президента чи до Верховної Ради. На рівні територіальних громад люди завжди голосують за безпосередню людину, а не за політичну силу, яку він представляє. Це достатньо вагомий принцип виборів, це вагомий фактор, який впливає на бачення виборців. Ми це проходили декілька разів, коли, не дивлячись на політичний окрас, все одно люди вибирали господарника, якому вони довіряють свою територію на найближчі 5 років. Що буде з приютівкою, якщо люди оберуть Коломійцева? І чи готові ви поділитися, скажімо так, своїми планами, надбаннями, контактами і таке інше з тим, хто очолить приютівку, якщо це будете не ви? Звичайно, я вболіваю. Взагалі, де ви мешкаєте самі? На території громади? Я мешкаю не на території громади, я мешкаю в місті Олександрія, але у мене досяжність до будь-якого населеного пункту – це 5-10 хвилин. Мені цього абсолютно достатньо. Я контролюю всі процеси, які відбуваються будь-який час доби. Я контролюю всі процеси, які відбуваються на території громади. І, можливо, в цьому є деякий плюс, що у мене однакове відношення до всіх населених пунктів територіальної громади. Да, це трошки хвилює жителів громади, але у мене однаковий підхід до всіх. Що стосується моїх поглядів на майбутнє, все дуже просто. У будь-якої території має бути стратегія. Тобто має бути вектор розвитку, по якому ми йдемо. У нас така стратегія є. Коли ми приймали стратегію, ми порадилися з людьми, ми порадилися із всіма особами, які мають думку свою, ми порадилися із авторитетними жителями громади і визначили, як ми йдемо в наступні там 5 років. Не дивлячись на те, хто буде керівником цієї громади, буду я або буде хтось інший, все одно громада має розвиватися по якомусь документу. Такий документ у нас в громаді є. Це з одного боку. З іншого боку, ну, я вважаю, що я приклав багато достатньо зусиль для того, щоб показати жителям Приютівської об'єднаної територіальної громади той рівень можливостей, який сьогодні є взагалі в умовах розвитку територіальних громад в Україні. Я приклав багато зусиль, у мене є відповідний досвід. Я думаю, що
буде неправильно, якщо зараз змінити керівника громади. Я не хочу рекламувати себе, але я не розумію, хто міг би на моєму місці сьогодні, із тих, кого я знаю, можливо, я не знаю, що такі люди є, сьогодні реалізувати ті проекти, над якими ми працюємо. В чому є моє мистецтво? Моє мистецтво, як і кожного керівника, є заробити в бюджет кошти і раціонально їх розподілити. І бажано, щоб це все співпадало із стратегією розвитку громади. В цьому весь успіх. Треба працювати чесно, відкрито і прозоро, спілкуватися із людьми, приділяти їм увагу і робити все так, щоб тобі не було соромно за той результат, який ти отримаєш на виході. Якщо ви побували в селищній раді, у нас ви б могли побачити, що стіна в моєму кабінеті, вона абсолютно прозора, і всі, хто проходить повз кабінет, бачать, чим я займаюся на роботі. Я вважаю, що це досить цікавий приклад моєї роботи безпосередньо з головою об'єднаної територіальної громади. Як вважають мешканці громади, ми вже дізнаємося після 25 жовтня, так, очевидно. Я вам дякую за розмову сьогодні. І на завершення усім нам, я маю на увазі, хто мешкає в Україні, і усім громадам, я бажаю, аби і до нас приїздили з Австрії, наприклад, подивитися, як круто спрацювала реформа децентралізації в Україні. Я вважаю, що це все-таки необхідно, і що це... Ну, іншого шляху немає, окрім як узяти відповідальність на себе і ухвалювати рішення про своє життя самотужки. Спасибі вам за розмову.